Единственное, что мне помогает от стресса, когда я думаю, что мой папа может погибнуть каждый день на войне, единственное, что мне помогает, это вода. То есть она расслабляет, она мне помогает, я просто кайфую от этого. Оцей басейн дуже подібний на басейн в моєму місті. Так все по-рідному. От вода, вона так заспокоює, всі мишці розслабляються, тебе мозок відключається і повністю на релаксі. У нас були діти, які постраждали від поранень, від уламки, осколків. От, і після операцій вони дуже гарно тут реабілітувалися під час занять. Тобто вони не тільки поліпшили своє здоров'я, вони більш впевнено себе відчували після цих занять. Діти психологічно змогли відновити своє здоров'я.